Всім привіт! Сьогодні готую прослойку у торт. Для цього нам буде потрібно білок безе. Прослойка безе у мене. Білок 290 грам, цукор 250, арахіс не соляний 250 грам і не жарений. Просто я його подрібню, дрібнішим зроблю. Так. Я оливаю у чашу міксера свій білочок, додаю дрібку солі і на маленьких оборотах ставлю збиватися. Тим часом я арахіс трошки подрібню. Ось у мене маренга вбилася, дивіться, держиться на вінчику і зовсім не падає. Держиться також у чашки. До такого стану потрібно зберігати. І зараз я добавлю сюди арахіс подріблений. І я додала ще ложку крохмалю кукурудзяну. Все перемішала. Все гарненько перемішую. Перемішала. Я тепер все вилажую у деко. І ставлю в духовку сушитися. У мене духовка десь 120 градусів верх-низ. І я включу конвекцію. І буду сушити до готовності. Тобто це може бути 3 години, 4 години, 2 години. В залежності. Тобто воно повинен стати сухенький. Такий. І гарно так, ну якби... кришитися. Пройшло у мене 3 години. І ну, я його залишила, цей корж, на ніч у духовці. Тепер він вже сухенький. Я його накриваю ось в такому, він у мене переложила на пергаментний папір. І накриваю його. І ложу у цей, у кульочок. І буде він чекати свого часу. Так що просто, легко, без заморочок. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і всім па-па!